Повертаємося до нашої студії. Ви дивитеся прямий ефір, спеціальний випуск прямого ефіру «Нині вже». Мене звати Дмитро Реплянчук. Зі мною моя колега Ангеліна Карякіна, шеф-редакторка громадського телебачення. І ми сьогодні будемо спілкуватися з першим заступником спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Алєксандром Хугом. Також нам буде допомагати його перекладач. Добрий вечір. Пан Микола. Доброго вечора. Добрий вечір. Я, напевно, почну. Дякую, Діма, за представлення. Пане Олександре, ну, ці дні дійсно вся Україна згадує Іловайськ. На жаль, те, що є в людей перше і доступне, це їхні персональні історії. Ми тільки що буквально в цій студії дивилися документальний фільм, зроблений людьми на основі їх особистих спогадів, переживань. Дуже багато особистих історій, але все одно повної картини того, що відбулося, на жаль, Україні бракує. Днями також вийшла доповідь ООН, Офісу з прав людини, і реакція на неї також була досить неоднозначна, особливо серед військових. Я би хотіла вас спитати, як ви вважаєте, що Україна, як держава, має зробити для того, щоб ця картинка того, що сталося, все-таки склалась в Україні? Well, first of all, I think that emotional aspect of events in Ilovaisk is a very important aspect. And any effort to look back into what happened, I think, should start with that emotional approach, because in the end, as anything else in this conflict, it affects people directly. And I think that should be the beginning of any examination of what exactly happened in that period, in the beginning of that conflict. Ну, по-перше, я вважаю, що емоційний аспект того, що відбулося в Іловайську, надзвичайно важливий, оскільки будь-які зусилля, які допомагають зрозуміти, що ж насправді відбулося, вони мають починатися якраз з емоційного аспекту, оскільки це безпосередньо стосується людей, їхніх життів і їхньої долі. І саме цим має розпочатися таке дослідження того, що сталося насправді, саме з емоційної компоненти. Дослідження чи розслідування? You mean investigation or study? Any attempt to look into these events, be it an investigation, be it looking for those that are still missing, be it trying to find ways to cope with the damage this has caused, I think should start with this very personal approach, because that is where the effort should focus on, because these people affected, the families, the relatives, and Ukraine as a whole must come to terms, and without listening to these personal accounts, I think it would be very difficult to end this properly. Ну, будь-які зусилля, які спрямовані на те, щоб вивчити це питання, будь це чи дослідження, чи розслідування, чи пошук людей, які пропали безвісти, і чи навіть справи тих проєктів, де мають бути проведені розслідування того, чому виникли ті чи інші руйнації. Все це стосується якраз цього особистого аспекту і підходу, оскільки це життя людей, оскільки це родини, це родичі, це, власне, вся Україна, і якщо ми не будемо слухати ці особисті людські історії, ми не зможемо. І буде дуже складно достукатися до правди. And to deal with the past of such complex event, these efforts will not be resolved overnight. This will take time. And I think everyone is good advised to take the time to properly look into these events rather than jumping to conclusions immediately. Ну і, звичайно, розібратися з цими складними подіями, які трапилися в минулому. На це не вистачить однієї ночі, це займе певний час. І моя рекомендація, напевно, була би витратити дійсно достатньо часу для того, щоб достеменно розібратися, що сталося. Пане Олександр, напередодні українські правоохоронці, зокрема Генеральна прокуратура, представила перші результати розслідування, яке проводиться українськими правоохоронцями, і паралельно представила і спеціальна місія ООН також свій звіт щодо подій в Іловайській трагедії, заявивши, що не лише, скажімо так, сторона бойовиків, але й українські силовики також порушували міжнародне законодавство і міжнародні певні правила, гуманітарні. Так, чи може бути об'єктивне, на вашу думку, розслідування на даний момент, коли ще продовжуються бойові дії? Any event of war, any long-lasting battle is very difficult to disentangle. This will take time until each single individual loss of life has been clarified
And once again, I do think to conclude conclusively, it will take time. One cannot wrap up events like such that happen in Ilovaisk overnight or with one report. It will take time, it will take efforts, and it will be painful because people that will wait for a conclusive report, for a judgment, if you wish, at the end, they will have to wait and live through these events once again. But it will take time to do it properly. Будь-які події, які пов'язані з бойовими діями, з затягнувшимися бойовими діями, потребують час для того, щоб розібратися, що сталося, для того, щоб вияснити, де сталася та чи інша жертва і хто став тому причиною. Для цього потрібен час для того, щоб знайти ті неоскаржувані докази того, що відбулося. І це не відбудеться за одну ніч, і для цього недостатньо буде лише одного звіту. Потрібен час, потрібні зусилля, і цей процес буде доволі болісний, оскільки людям прийдеться прожити ще раз ті моменти, які вони вже прожили. Уточнюючи питання, пройшло вже 4 роки, і все-таки у суспільства є запит на інформацію, запит отримати правду. Ви кажете, що потрібен час, і це зрозуміло, але, можливо, на досвіді попередніх конфліктів, скільки це часу? Це десятки років, чи це 5 років, скільки це часу? 10 years or maybe decades? It is not possible to put a time length to such an effort. Неможливо поставити якісь часові рамки цьому проекту, цим зусиллям. And there is obvious one big deficiency in efforts of the authorities here to examine what happened, as they have no access now to the actual location where events unfolded in 2014. Ну, і є доволі очевидна прогалина, чи, як то кажуть, перепона на шляху правоохоронців чи тих компетентних органів, які займаються розслідуванням. Це те, що в них немає наразі доступу до цих місць і локацій, які фігурували у подіях 2014 року. Напевно, до подій вже поточних перейдемо. В ніч на 29 серпня мало запанувати так зване шкільне перемир'я, режим тиші. Як він, власне, розпочався? Так? Нам ще надто рано говорити, як він просувається, так? Як він триває, але як він розпочався? Чи є надія на те, що діти вздовж лінії зіткнення підуть спокійно в школу, в них буде цей шанс? I'm just back from Donbass last night, and I have seen the beginning of this recommitment unfolding on the ground, and the first hours into that recommitment has seen some 70 plus ceasefire violations still all along the contact line. However, the overall numbers now are significantly down compared to the days before. Ну, я лише недавно, вчора ввечері повернувся із Донбасу, і я на власні очі бачив, як же розпочиналося це підтвердження відданості припиненню вогню. І за перші години цього рішення, коли воно набуло чинності, ми зафіксували порядка 70, трошки більше 70 порушень режиму припинення вогню вздовж всієї лінії зіткнення. Але якщо ми проведемо паралель і проаналізуємо цю статистику з попередніми періодами, то дійсно загальна кількість цих порушень значно зменшилася. So for the kids, that means those that give orders seem to be able to control the fighting on the ground, otherwise the reduction would not be there. But we also know, and you know, that the ingredients are there to have a flare-up at any moment, so the situation remains very unstable and unpredictable. Ну і для дітей, що ж це означає, це те, що ті, хто видали ці накази, здається, все-таки можуть контролювати цю ситуацію, і це знаходиться в їхніх руках. У противному разі, інакше ми б не бачили цього скорочення по кількості порушень режиму припинення вогню. Ви та і ми знаємо про те, що все-таки на місцях залишилися ті інгредієнти, які можуть в будь-який момент долити масло в вогонь. Ну, власне говорячи про ті моменти, про масло у вогні і про моменти, які викликали загострення, 19 серпня спеціальна моніторингова місія повідомляла про ситуацію у селі, це невеличке селище, напевно, Жолобок Луганської області, яке зараз знаходиться не під контролем України, про певне загострення ситуації. Там, власне, безпілотник зафіксував 16 будинків, які палали, ну, тобто вони були
підпалені або в них потрапили снаряди. Це наразі я хотіла також у вас уточнити. Ну і водночас у нас була інформація про те, що 4 військових загинули у протистоянні біля Жолобка. Що ж там зрештою сталося, чи є це розуміння? At this stage, and based on our own observation, it is not possible to make a conclusive assessment what happened during these days. However, indeed, we have seen an increased number of ceasefire violations in the area, including the use of heavy weapons that should have been withdrawn, which normally wasn't the case in that specific area. And that flare-up is unusual and not typical for that specific area. We continue to look into the matter, and any new facts that we may be able to establish will be reported. But at this stage, it would be pure speculation if I would say anything more. Ну, наразі на цьому етапі, за нашими спостереженнями, неможливо зробити якихось достовірної оцінки того, що відбулося. Так, дійсно, у той момент ми зафіксували збільшення кількості порушень режиму припинення вогню у цьому районі. Точно так само ми зафіксували збільшення випадків застосування важкої зброї, яка мала би бути відведена із тих районів. Але якщо ми говоримо саме про цей район, то це, звичайно, була нетипова і незвичайна ситуація для цього району. Ми продовжуємо і далі аналізувати, що ж відбулося у цьому районі у цей період, і будь-яка нова інформація, нові результати нашого спостереження будуть оприлюднені у наших звітах. Але наразі, якщо щось говорити додатково, це будуть лише спекуляції. От ми зараз просто бачимо, це для наших глядачів, ми бачимо на карті, просто щоб було зрозуміло, де знаходиться це селище. І я хотіла уточнити, наскільки близько стоять там сторони одна до одної, так? І чому саме в цьому місці могло статися це протистояння? Ну, очевидно, сталося, так? Оскільки є повідомлення про смерті загиблих, сталося це зіткнення. As in any other area close to the contact line, we continue to observe positions that are rather close to one another. It's not typical here, so the distance is not as close as, for instance, there in the Prom zone or further down south to the east of Mariupol. But we have seen in that specific region as well a lot of movement of heavy weaponry, very mobile weapons, and the situation on the ground with these ingredients can change very quickly. So one move forward on one side is likely to trigger a similar move on the other side, and then one follows the other, and that normally leads then to a peak, as we have seen there in the second half, in the beginning of the second half of August. Звичайно, якщо ми говоримо про будь-які райони, які розташовані поблизу лінії зіткнення, ми дійсно спостерігаємо ситуацію, що в тих районах з позиції сторін доволі близько одна від одної знаходяться. І як я вже зазначав, ця близькість не була типовою для цього району в селищі, біля селища Жолобок. А, наприклад, таку близькість розміщення позицій ми фіксуємо у промзоні, далі трохи на південь, східний сектор Маріуполя. Так само у цих районах ми фіксуємо дуже інтенсивний рух важкого озброєння, досить мобільної техніки. І ви ж знаєте, що всі інгредієнти, які можуть провокувати якісь загострення ситуації, вони існують і наразі залишаються на місцях. І будь-який рух з однієї сторони відразу викликає контррух з іншої сторони, і потім все закручується. І це призвело якраз до тих пікових показників, які ми зафіксували на початку другої половини серпня. Earlier in the conflict, Sholobok has seen fighting too. A lot of the housing that we have seen on fire was actually largely abandoned already at the time the fighting there erupted. So it is not entirely new what happened, but it didn't happen in the recent period in that specific location. Ну, якщо говорити трошки раніше, якщо ми беремо історію цього конфлікту, то про це селище Жолобок, що можна сказати, що до того моменту, як ми зафіксували палаючі будинки, вже більшість із них вже були покинуті до того. Тобто там вже були відповідні бойові дії, це було не новою ситуацією для цього конкретного району. Просто нещодавно ми зафіксували загострення цієї ситуації саме в цьому районі.
Пане Олександр, от в контексті бойових позицій і так званої сірої зони. Деякий час тому, близько 2 місяців тому, була історія, коли Збройні сили України заявили про звільнення села Золоте-4, це Попаснянський район Луганської області. При цьому самі місцеві жителі стверджують, що їх ніхто не звільняв, тому що вони і так були на, так би мовити, сірій території, що вони ніким не були захоплені. Розкажіть, будь ласка, от з приводу цих заяв Збройних сил щодо того, що вони займають, звільняють території. Що насправді там відбувається? Чи дійсно Збройні сили зайняли це село і як це відбувалося? І щодо інших сіл також. First of all, and we have been referring to that before, that the term of gray zone is not defined by the Minsk agreement. What Minsk did define is a security zone, 15 kilometers on each side of the contact line, where there should be a safe zone, a secure zone. Arguably, at the moment, this is the most dangerous zone all along the contact line. I think that is very important to understand as well. Дуже важливо відзначити один момент, про що ми заявляли і раніше, що цього терміну «сіра зона» його немає в Мінських домовленостях, а що є в Мінських домовленостях – це термін «зона безпеки». І ця зона безпеки пролягає по 15 кілометрів по обидва боки лінії зіткнення. І ця зона мала бути безпечною зоною, якщо подивитися на саме поняття цієї зони, оскільки вона називається «зона безпеки», але наразі фактично ця зона є найбільш небезпечною зоною. The forward moves that we have been able to establish, we have been reporting about, and normally what followed in all of these moves is that the areas where the forward move happened, an increased fighting erupted with more destruction to property that was involved, and if civilians were still living there, we have also seen an increased number correlating to that fighting of civilian casualties. Ну і будь-де, де нам вдавалося встановлювати просування вперед, ми про те звітували, і після цих просувань вперед неминуче там загострювалася ситуація і фіксувалися інтенсивні бойові дії, що зрештою призводило до більшої руйнації об'єктів інфраструктури чи житлових будинків і, власне, призводило до збільшення кількості жертв серед цивільного населення, я маю на увазі тих місцевих мешканців, які все ще проживали у цих містах і селищах. And of specific interest in Zolote in particular is that there is also a pilot disengagement area which also should become an entry-exit checkpoint where you can cross the contact line. And we have seen, rather than disengagement, so moving away forces from that specific area as agreed in Minsk, we have seen in the recent months forward moves into that disengagement area, so engagement instead of disengagement. Ну і якщо ми вже говоримо про Золоте, особливий інтерес до цієї ділянки прикутий, оскільки це є пілотною ділянкою для розведення сил і засобів, що в майбутньому мало би стати контрольним пунктом в'їзду-виїзду, для того, щоб цивільне населення могло перетинати додатково в цьому місці лінію зіткнення. І, власне, ця ділянка передбачалася, що на ній мало би бути проведене розведення сил і засобів, тобто мали бути відвести і сили, і техніка, і озброєння. А що ми маємо наразі, так це просування вперед, вглиб цієї ділянки розведення, яка стала вже не ділянкою розведення, а ділянкою зближення сил і активізації бойової активності. And of course such a move stands contrary to the intent to open an entry-exit checkpoint at the same location, because that military logic and the civilian logic of an entry-exit checkpoint would not be possible to marry. So either or. We understand the military logic of these moves, but that doesn't comply with what was the intent in that specific area, and the two don't go together, and of course run counter to what has been agreed back in September 2016. Ну і ці просування вперед, вони, власне, протирічать самій ідеї, яка стояла під цим пілотним проектом, власне, відкриття можливого КПВВ, оскільки тут присутні дві логіки. Одна військова, друга цивільна. І подружити ці дві логіки неможливо. Ми розуміємо, звичайно, військову логіку, яка криється за всіма цими подіями, але першочерговий намір чи мета цього проекту була зовсім іншою. Тому ці дві логіки не можуть співіснувати у районі цього КПВВ. А нагадаю вам, що першочергово про те, що мало бути тут розведення сил і засобів, домовилися ще у вересні 2016 року.
Ви говорили про певне нарощення сил. Ми тут говорили і про жолобок, і зараз про золоте. На початку серпня також безпілотники СММ зафіксували 6 російських вантажівок, які рухались Донецькою областю. Що це були за вантажівки? Оскільки ми також робили запит до МЗС Росії, отримали відповідь, що це не російські вантажівки, що вони брали участь у навчаннях в так званій самопроголошеній Донецькій Народній Республіці. Яка є у вас інформація про ці вантажівки і чи свідчить це дійсно про певне нарощення, тобто яка там динаміка, так, з російського кордону? Чи ще підтягуються певні ресурси, озброєння, будь-що? Зараз ми бачимо на екранах ці кадри, де вантажівки рухаються в Донецькій області. Well, the pictures speak for themselves, I believe. Ну і, власне, цей ролик говорить сам за себе, я вважаю. And I think we should not overinterpret what is visible on these images. І нам не потрібно занадто інтерпретувати все те, що ми вже і так можемо побачити на цьому What is clear is that there is a convoy entering and one leaving Ukraine, as we have demonstrated. Ну, що видно білим по чорному, що є одна автоколона, яка заїжджає в Україну, а інша автоколона виїжджає з України. And the whole process is very highly coordinated. At every important junction on the way of that convoy, you see a guiding vehicle that speaks to the front vehicle. There is a short conversation, and that very well coordinated effort is on both sides, very clearly visible from these aerial images. Ну і якщо подивитися на контрольні точки пересування цих автоколон, вони дуже, ну це свідчить про дуже гарну скоординовану дію цих автоколон, оскільки є якась машина, яка веде цю колону, і вона спілкується з першою вантажівкою в автоколоні, там є короткі події, де видно, як спілкуються водії цих машин, і це все зрозуміло, що це дуже скоординована дія з боку обох сторін. And the other fact is, of course, that that convoy or these convoys have left or entered Ukraine not through a border crossing point where normal traffic goes through, but that was an area where a dirt road leads to that unsecure border between Ukraine and the Russian Federation. Ну, ще один факт полягає в тому, що ці автоколони, яка одна з них заїжджала, інша виїжджала, вони не в'їжджали і не заїжджали через офіційний пункт пропуску на кордоні. Це була ґрунтова дорога, яка веде просто до неконтрольованої ділянки кордону між Україною та Російською Федерацією. And it's not the first time that we see facts and have established facts of close border movements. We have seen, for instance, track during the winter in the snow, equally in areas near the unsecure border where there is no border crossing point. Ну, але це не вперше, що ми фіксуємо факти пересування і переміщення у районах поблизу до кордону. Наприклад, у зимовий період, оскільки був сніг, ми бачили сліди, відповідно, які вели до неконтрольованої ділянки кордону. And the other important fact is, which we also report on a daily basis, is that in that southern part of the Donetsk region, not controlled by the government, roughly 30 kilometers wide, plus minus, we encounter very regular, quite systematic freedom of movement restrictions in different towns and villages, Novozovsk, Siedove, Kozatske, Pikuzi, just to mention a few, where in these villages, not only we've been restricted, but we have previously also seen either from the air or then through the patrols on the ground that heavy weaponry is stationed there in violation of agreed withdrawal lines. І ще один дуже важливий факт, про який ми повідомляли на щоденній основі, це він стосується, якщо географічно говорити, південних районів Донецької області, які не контролюються наразі урядом України. Це, власне, ділянка десь 60 кілометрів протяжністю. І там ми систематично стикаємося з обмеженнями нашої свободи пересування. У таких селищах, наприклад, Новоазовське, Сєдове, Козацьке чи Пікузи. І там дійсно ми стикаємося не тільки з обмеженнями нашої свободи пересування. Наші патрулі також фіксують там наявність важкої зброї, яка розміщена там у порушення узгоджених ліній відведення. Чи відомо, що було чи могло бути в цих вантажівках?
No, that we can't say on the basis of these images that you have seen yourselves. They have been taken by an unmanned aerial vehicle, so we have no means of looking into the trucks themselves. We have seen the trucks themselves, their movement, but have no ability to establish the fact what was in those trucks. Ми не можемо це стверджувати на основі цих зображень, які були зняті, повторюю, нашим безпілотним літальним апаратом. У нас немає засобів, щоб могли подивитися, що ж всередині було цих автоколон і вантажівок. Так, дійсно, ми зафіксували вантажівки, так, дійсно, ми зафіксували їхні переміщення, але ми не могли і не мали засобів перевірити, що ж всередині цих вантажів. But I would like to add one important point as well, is these restrictions that we encounter in that southern part of the Donetsk region, not controlled by the government. These restrictions are facts in themselves, because every time we are stopped, there is a reason why we are stopped, and the reason is because there is likely something beyond the point we are stopped that we should not be seeing. And often we are stopped while the civilian traffic flows freely next to us, so we're the only ones not let through, and it's pretty obvious, of course, that beyond the point we are stopped, there is something we shouldn't be seen, and they know that if we would see weapons in violation or any other fact on the ground, we would report it as mandated. So restrictions are facts themselves. Ну і ще хотів би додати дуже важливий момент про те, що, власне, обмеження нашої свободи пересування у цих південних районах Донецької області, що не контролюються наразі урядом України, є, власне, фактами самі по собі, оскільки кожного разу, коли нас там зупиняють, на то є очевидна причина. Просто не хочуть, щоб ми побачили те, що знаходиться за тим місцем, перед яким нас зупинили. Оскільки ми були, власне, єдиними, кого не пропускали далі, оскільки ми бачили і стали свідками того, що цивільний транспорт пропускали вільно, а нас чомусь зупинили. Але на це є, звичайно, одна єдина причина, оскільки вони знають, що якщо ми щось зафіксуємо там, ми обов'язково про це скажемо у своїх щоденних звітах, так як це передбачено у нашому мандаті. А от питання, дивіться, тому що не вперше вже ці новини, що вас або обмежують рух, або забороняють кудись приїхати. Чи ведете ви статистику взагалі за останній час, наскільки багато, як часто вас зупиняли або не пускали на якісь об'єкти, і чи є у вас алгоритм, як діяти в цьому разі? Чи намагаєтесь ви якимись іншими методами перевірити ці ділянки, ці райони і встановити, що ж там насправді відбувається? Any restriction is reported publicly in our daily report. At the end of the report, you will see the different restrictions listed. Ну, будь-які обмеження нашої діяльності, ми про нього повідомляємо в наших щоденних звітах. Якщо ви їх читаєте, то ви їх знайдете в розділі знизу. Actually, our mandate leaves us no choice. It is explicitly mentioned in our mandate that we have to report about freedom of movement restrictions. Ну і в нас, власне, немає вибору, оскільки звітування про обмеження нашої свободи пересування, обмеження нашої діяльності передбачено у нашому ж таки мандаті. But it's also typical that these restrictions are not always at the same point in the same villages every day. So they are different, one time in the village, one time in the next town, likely moving along the weaponry or those items, those facts that we should not be established. So it is possible to get through in one day, and it's then not possible the following day. Ну і досить типово, що ці обмеження, вони географічно різняться. Можуть нас в одному місці зупинити в один день, потім в іншому. Можуть зупинити безпосередньо в населеному пункті, або потім пустити в той населений пункт, а не пропустити в наступний населений пункт. Це свідчить про те, що там є певні пересування, можливо, зброя перевозиться між цими населеними пунктами, або інші моменти, які вони не хочуть, щоб ми встановлювали і висвітлювали, і оприлюднювали. Ну, в одні дні нас можуть кудись спускати, в інші дні чомусь вони зупиняють нас і не пропускають. Пане Олександре, ми більше місяця тому повідомляли про історію, яку розказали німецькі ЗМІ, німецький суспільний мовник АРД,
про ймовірний витік інформації з Офісу ОБСЄ, які нібито потрапили в руки російської розвідки. Тоді ви нам так само громадському коментували, що ви потребуєте подальшого вивчення цих матеріалів, потребуєте більше часу для того, щоб зрозуміти, що це були за документи. В цьому розслідуванні йшлося, зокрема, про те, що в руках російської розвідки нібито опинилась інформація, персональна інформація про співробітників спеціальної спостережної місії, про маршрути, про безпекові деталі і так далі. Чи за цей час ви встигли вивчити ці документи достеменно? Чи у вас є більше інформації? Чи ви можете сказати, що дійсно такий витік був? First of all, we don't have these documents. По-перше, відразу зазначу, у нас немає цих документів. The documents that you have seen in the documentary are the ones that we have seen. Ті документи, які ви бачили в програмі цього німецького телерадіоконсорціуму, це якраз ті документи, які і ми бачили, більш нічого. While time might be needed, what we need is more information before we can actually go deeper and to find out what actually happened. Звичайно, для цього потрібно час, але нам потрібно ще й більше інформації для того, щоб дійти висновку, що ж дійсно сталося насправді. This is what we have said from the very beginning when the broadcast was made, that we need more details, more information, i.e. these documents, to be able to look into them more than just seeing what we have seen on the screen, like you have seen on the screen. Ну і ми про це стверджували з самого початку, після того, як вийшла ця програма на німецькому телебаченні, що нам потрібно більше деталей, нам потрібно більше інформації для того, щоб достеменно подивитися, що ж відбулося насправді. Still, based on those images that you have seen, and we have seen, of course, the OSCE has now launched a fact-finding mission that tries to figure out from the clip itself, from the IRD broadcast itself, what these documents might be, based on what we both have seen on that transmission, and that is a process that is currently ongoing. Ну, але на основі тих зображень, які були, які ми бачили під час цієї програми, ви і ми знаєте про те, що ОБСЄ розпочала так званий процес встановлення фактів. І саме суть цього процесу полягає, щоб на основі цього ролика чи цієї програми подивитися, що ж там дійсно були за документи, які ми з вами, власне, бачили. And with reference to what you have mentioned before on information relating to behavior of our staff or personal data, we are not collecting behavioral data on our staff. We respect the privacy of our staff, as this has also been shown on there. So there we can already clearly say that such information is not produced by the mission itself. Ну і повертаючись до того моменту, про який ви зауважили, що стосується особистих даних співробітників і, можливо, якихось поведінкових моделей, то відразу можу стверджувати про те, що ми не збираємо цю інформацію, а ми з усією повагою ставимося до особистих даних і особистої інформації наших членів місії. Уточнення. Чи ви звернулися до АРД і АРД не передала вам таких документів? Чи ви просто займаєтесь, працюєте з наявним для вас матеріалом і ви не запитували в АРД фізично цих документів? Yes, we have initially, and also in the broadcast said very clearly, we need more detail to be able to look into this matter, and that is also visible on the transmission itself. We have not received that information. All we have at the moment is what is included in the broadcast itself, not more. Та з самого початку ми вимагали більше деталей і більше матеріалів для того, щоб подивитися, що ж таке за ті матеріали. І як уже було видно із програми, там були якісь зображення якихось документів, але нам наразі ці документи не передавали. Тобто, чи правильно я розумію, що наразі в ОБСЄ, в місії жодної людини, жодного співробітника не відсторонено, не підозрюються, не перевіряються, нічого такого не відбувається, оскільки йде інша робота, робота зі встановлення фактів, як ви кажете, але вона не стосується конкретно якихось певних конкретних людей в офісі. Indeed, we would like first to find out what happened. Так, дійсно, ви маєте рацію. Ми хочемо встановити спочатку, що ж дійсно сталося насправді.
And once that is done, the OSCE, including this mission, has robust measures in place to be able then to deal with anyone that has maybe breached code of conduct or confidentiality rules that apply when working for this mission. Ну і після того, як ми завершимо цей етап процесу ОБСЄ, і, власне, наша місія має відповідні дієві механізми, які можемо застосувати до конкретних людей, які, можливо, були причетні до порушення положень кодексу етики чи професійної поведінки, або положень про конфіденційність інформації. А механізми, що значить? Що ви маєте на увазі оці механізми? These includes disciplinary measures that the mission has that ranges from a warning to a separation from the mission. Ну, я маю на увазі під цими механізмами дисциплінарні заходи, які варіюються, наприклад, від попередження чи догани до припинення трудових відносин з конкретним співробітником. In parallel, of course, because we are taking these allegations, and that's what they are at the moment, allegations, serious, we are looking into how we store information, how we distribute information, parallel to looking into the specific allegations themselves. So we are trying to improve our security measures, including those that pertain to information security. Ну і паралельно, вивчаючи ці непідтверджені, наголошую, непідтверджені дані, оскільки ми ставимося до цих моментів з усією серйозністю, ми наразі аналізуємо і проводимо оцінку наших власних процедур зберігання та розповсюдження даних. І тобто я маю на увазі, що паралельно з вивченням цих непідтверджених даних ми наразі аналізуємо існуючі наші процедури зберігання та розповсюдження інформації для того, щоб, якщо ми виявимо якісь прогалини чи недоліки, ми могли би покращити нашу систему безпеки, включно інформаційної. Ну, у нас вже зовсім небагато часу лишається до кінця ефіру. Є важливе і досить, мені здається, вчасне, враховуючи, що починається осінь, питання до вас. Ми всі очікуємо такого бурхливого політичного сезону, передвиборчої кампанії. Знаємо, що серед українських політиків багато популістів, багато заяв, які, на жаль, призводять до поглиблення певних непорозумінь, напруження в суспільстві. З вашої точки зору, які ризики очікують українське суспільство до виборів в період передвиборчої кампанії, з якими темами, з якими меседжами варто бути обережними? Ми зараз спостерігаємо велику кампанію щодо об'єднання церков. Ми розуміємо, що для України це також чутлива і делікатна тема. З вашої точки зору, з того, що ви бачили, як місія не лише на сході України, але й на Закарпатті, це стосується і мови, і церкви, і релігії. На що варто звертати увагу, що може бути ризикованими темами? Well, I think the slogan that we use since quite a while, that facts matter, is very important. I do think that established facts on the ground will help Ukrainians from west to east and south to north to build their opinion. But those opinions should be based on facts rather than on speculative guessing that may be based on non-verified facts. And I think this is a very important starting point. Ну, я вважаю, що той слоган, який ми досить тривалий час вже використовуємо, «факти мають значення», він відіграє дуже важливу роль у цьому контексті, оскільки встановлення фактів допоможе українцям від заходу до сходу, від півдня до півночі сформувати свою думку на основі фактів, а не якихось спекуляцій чи припущень неперевіреної інформації. Yes, and we can't be everywhere and establish all of these facts. We contribute those that we are managed to establish. It's one part, but that helps everyone to concentrate on what actually happened, not what may have happened or what should have happened, but what actually has happened. And I think these facts in the end also speak for themselves. And by sticking to facts, I think this will help to keep a clear mind. It won't be easy. And not everyone will play along that same slogan, but I do think sticking to facts will be helpful to anyone that would like to understand the reality on the ground rather than believing speculative guessing or rumor mongering that certainly will also happen.
Ну і ми в СММ, ми, звичайно, не всюдисущі, ми не можемо бути присутні повсюдно в країні, і ми не зможемо встановити усіх фактів. Але наш внесок, там, де ми дійсно є, там, де ми присутні, ми там, де нам дозволяють, дійсно встановлюємо факти. І це перший наш внесок в цей процес. А другий, порадив би, що за допомогою наших фактів всі можуть сконцентрувати увагу дійсно на тому, що об'єктивно сталося. Не на тому, що могло статися, чи хтось каже про те, що сталося, але всі мають бути зосереджені на тому, що дійсно сталося, оскільки наші факти, вони встановлені і перепровірені. І якщо ви використовуєте ці факти, це вам дасть, як то кажуть, можливість тверезо мислити. І це, звичайно, буде не легка задача, але ті факти, які ми встановлюємо, вони дійсно принесуть користь тим, хто захоче дізнатися, які ж реалії на місцях, не ґрунтуючись на якихось припущеннях, спекуляціях чи чутках. Take Zakarpattia as an example. Despite all the news headlines that were traded on what may have happened or should have happened there, the mission sent a patrol on a very regular basis into the area and established, apart from isolated incidents that we have also documented, that the situation overall was calm and remained calm. Well, these are the facts that the mission has established. Ну, візьмемо Закарпаття, як наприклад, незважаючи на всі ті новини і інформацію, яку розтрубили про те, що там могло статися чи що там мало статися, ми на регулярній основі відряджали туди свої патрулі, і за винятком певних якихось незначних інцидентів, ми в основному повідомляли про те, що ситуація там була спокійною і залишалася спокійною. These facts are not readily available, then the media, the journalists, yourselves, and the general public should ask difficult questions. What happened? Rather than concluding a conclusion out of non-verified facts, that will not be helpful. So asking good questions will also be helpful. Ну і якщо факти не є відразу наявними, то тоді ви, засоби масової інформації, журналісти, маєте поставити запитання, а що ж дійсно там сталося, оскільки не варто зосереджуватися на тому, що не перевірено. Що ж, кожен з нас буде виконувати свою роботу. Я вам дякую, що ви знайшли час прийти до нашого ефіру. У нас у студії в програмі «Нині вже» був перший заступник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Алєксандром Хугом. Також дякуємо пану Миколі за те, що допоміг нам з перекладом. Для вас же працювала Ангеліна Карякіна, шеф-редакторка громадського телебачення, та я, Дмитро Рапельничук. На цьому ми завершуємо нашу програму «Нині вже». Далі, після короткого випуску новин, дивіться програму «Простономіка».